про сина, щоб розповідати, то це не вистачає часу, дуже довго можна розповідати. Коротко так, що народився в Криму, в Керчі, закінчив там школу, поступив звідти в університет Івана Франка у місті Львів, закінчив університет, працював у Києві в різних агенціях і, ну, поки шукав роботу, поки знайомився з містом і так далі. То, а потім він почав писати статті на, ну, такі політичні теми, на наше злободневне, ну, за наше життя. От, і це вже відбувалося буквально накануні цього Майдану. То він писав до «Української правди», газета «День». От, зараз всіх видань громадське, по-моєму, ну, ладно, не пам'ятаю. Коли почались ці події, він дуже багато сидів в інтернеті, дуже багато писав, ще не почались, дуже багато писав. Ми з чоловіком все сиділи в телебаченні, слухали ці всі новини. І тут Азаров вже по телебаченню оголошує, що підписання угоди не буде. І все. А він, Сергій, в іншій кімнаті сидів, ми з чоловіком в іншій. Я відкриваю двері до нього, так, він повертається. Я кажу: «Сино, кажу, представляєш, все закінчилось». А він каже: «Мамо», так повернувся до мене, каже: «Мамо, все тільки починається». Я от 17-го поїхав, я приходжу з роботи, його вдома нема. Він не казав, що він поїде, абсолютно не було ніякої мови про це. Я до чоловіка кажу, в кімнату зайшла, кажу: «А де Сергій? Як де? Поїхав на Майдан». Кажу: «Боже, як поїхав? Чого? І шапку забув». Я хочу сказати, що ця палатка, в якій він знаходився, збирався їхати додому, і телефонували хлопці зранку 20-го. Один дзвінок, другий. І я вже потім ту палатку знайшла, після як події закінчились. Там ще хлопці жили, ще ж довго тоді стояв той Майдан на Хрещатику. Кажу: «А і всі ж Сергія знають, бо він туди заходив, він там ночував, все». Кажу: «Як же так, що Сергій от…» А каже: «Він прийшов під ранок, тут почали йому телефонувати, і він, каже, одягає куртку, рюкзак на себе і виходить». Ми кажемо: «Хлопці, Сергій, ти куди? Ти ж тільки що прийшов». В нього червоні очі, кажуть, були такі, ну, не спавши, 18-19, такі події там, оці пожежа в профспілках і все. «Та я пойду посмотрю, там щось відбувається». Я це знайшла відео, бачу його, він разом, хлопці піднімаються, йде. От, і постріл один, він падає. Падає, починає швидко так головою, якби, ну, задом, скажімо так, почав відповзати з цього місця, де отримав цей постріл. Побачили, що це ж ясно, що був снайпер, ясно, що він дивився в приціл, ясно, що вони всіх стріляли на враження, просто було… Завдання всіх знищити цих, особливо активних таких от дітей. От. Стріляють другий раз, стріляють, він вскочив, так би замотався, знаєте, така агонія, і знов падає. Його захватають за ноги, почали тягти туди, в сторону готелю «Україна» і в сторону Жовтневого палацу. Це буквально палацик до цього стовба, от рядом знаходився. Почали тягти, потім вже бачать, що він живий. Вони його поклали, підхватили під руки, вже ніби так от як несли вже на своїх руках. Причому несли до готелю «Україна». От. Але знову якийсь такий голос, як ото переслідував весь час Сергія, що треба було ж його добити до кінця, розумієте? І куди ви? Там уже повно, значить, людей, несіть в Жовтневий, там уже є лікар. Там 4 столи, на столах уже лежать 4 хлопців, а його, Миколу Дзевульського, це теж Небесна Сотня, кладуть на підлогу. У нього така куртка, ну, звичайно, зимня, така важка ця змійка, не могли розстібнути, він там щось довго лежав, медсестричка, там дівчина, яка так само, я всіма їх знайшла, всіх сама. Вона каже, він так довго відкривав очі, все, ну, скільки міг, що він жив, а і все час же стікав кров'ю. Поховали сина в Житомирській області, Ємільчинський район, село Великий Яблунець, звідки ми з чоловіком родом. Там абсолютно всі наші діди, прадіди, прапрадіди, бабусі, і туди привезли Сергія.